Спецефір «Говорить Великий Львів». Марафон найгучніших висловів та думок. Ми еволюціонували у дикий спосіб – від зека до зе. Вони забулися, що країна пройшла вже війну. Ти вірте в своє військо і вірте в свого солдата. Патріотам нема чого боятись, тому що українське все одно буде зверху. Ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу. «Говорить Великий Львів». Наймасштабніший політичний майданчик Західної України. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Це є нормальні емоційні речі в країні надриву, в країні, яка з тебе абсолютно вислизає з рук, і ти болиш втратою своєї країни. Підсумок політичної весни 2020 цього четверга о 19:15. В ефірі телеканалу НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.